Ми на в'їзді в село Ступки Тернопільського району. Близько 12-ї години тут зіткнулися автомобіль «Шкода» та автомобіль «Фольксваген», повідомив патрульний поліцейський Віталій Косовський. Зараз на місці події працюють криміналісти. За словами командира батальйону патрульної поліції Тернопільщини Павла Деньковича, через зіткнення водіїв обох автомобілів заблокувало. Рятувальники вирізали дах у «Шкоди», а в іншому автомобілі – двері. Попередній, на превеликий жаль, швидка на місці констатувала смерть чоловіка років 35-40, а також швидка до медичного закладу забрала потерпілу, а саме водійку автомобіля «Шкода». Сільський голова Ступок Ігор Радецький каже, на території села це друга аварія з травмованими за рік. Виявляється, що не наші жителі села, а сусіднього села з Романівки, оця жінка. І цей другий, що потерпів, загинув чоловік, то поки невідомо мені, що то за особа. І так, добре. Дуже тут часто аварії на цій трасі. Це ортопедичне відділення Тернопільської обласної університетської лікарні. Тут прооперували водійку «Шкоди». Проводив операцію ортопед-травматолог університетської лікарні Василь Невістюк. Він розповів про стан травмованої. Хвора госпіталізовано в ортопедо-травматологічне відділення, де їй було проведено ургентне оперативне втручання з приводу відкритого перелому стегна та гомілки. На даний час пацієнтка перебуває у відділенні інтенсивної терапії під наглядом. Загальний стан хворої важкий, але стабільний. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.